Авторадіо. Доброго ранку, Полтава! Доброго ранку усім, хто за кермом, хто вже в дорозі. Сьогодні 14 квітня, день, який з нетерпінням чекали фанати всесвітньо відомого гурту «Металіка». Їх новий альбом із назвою «72 сезони» виходить саме сьогодні. 12 нових треків, 77 хвилин справжнього хеві-метал від команди, яку слухають і люблять вже більше 40 років. 72 сезони, перші 18 років нашого життя. Саме вони формують наше справжнє або фальшиве «я». Значна частина нашого дорослого досвіду є відтворенням або реакцією на цей досвід дитинства. Саме так описує концепцію цієї роботи фронтмен гурту Джеймс Гетфілд. Отож, наступні кілька хвилин на нашій хвилі «Металіка». Не перемикайтесь! Авторадіо.
радіостейшн номер 1 Авто FM.